Сьогодні рівно місяць, як українські сили перетнули кордон з Росією і розпочали Курську операцію. Нині Олександр Сирський стверджує, що завдяки Курській операції вдалося призупинити наступ на Донбасі. Але чи так це насправді? Наприклад, від сьогодні з Покровська більше не курсують евакуаційні потяги. Війна підійшла до міста впритул. Що буде, якщо Росія повністю захопить Донбас? І чи має сенс за таких обставин Курська операція? Це «Свобода Лайв». Мене звати Власта Лазур. Частина плану миру. Так операцію на Курщині називав президент Зеленський. Розпочалась вона рівно місяць тому, 6 серпня. Раптовий наступ ЗСУ на територію Росії супроводжувався повною інформаційною тишею. Перші кілька днів українська влада офіційно не коментувала повідомлення російських посадовців та військових блогерів про прорив українськими військами кордону у Курській області. Та про активність українських сил в регіоні свідчили відео та фото, які почали з'являтись у соцмережах. Зброя з міста Суджа. А вже через день, 7 серпня, Міноборони Росії заявило про зупинення просування противника вглиб території на Курському напрямку. А Володимир Путін назвав події на Курщині провокацією. Київський режим здійснив чергову масштабну провокацію. Американський інститут вивчення війни вже 8 серпня опублікував звіт, за яким на другий день операції ЗСУ вже просунулися вглиб російської території на 10 кілометрів. Ось так виглядала карта захопленої території Курської області 8 серпня, за даними російського видання агентства. У цей день Володимир Зеленський похвалив українську армію за здатність дивувати. Українці вміють досягати своїх цілей, і це не ми вибрали досягати цілей у війні. Росія принесла війну на нашу землю і повинна відчувати, що нею зроблено. Українські посадовці неодноразово заявляли, що Україна не зацікавлена забирати територію Курської області. Тож основною причиною початку Курської операції була загроза повторної окупації армії РФ Харківщини, Сумщини та Чернігівщини. Паралельно з тим, як українські військові просувались Курщиною, вони брали у полон військовослужбовців армії Росії. Серед них, за твердженням української влади згодом, були солдати чеченського батальйону «Ахмат» та російські строковики. Саме поповнення обмінного фонду, пояснить пізніше Україна, це ще одна ціль операції на Курщині. Міноборони Росії також публікувало відео нібито із захопленими в полон у Курській області українськими військовими. Точна кількість полонених з обох сторін – не оголошувалась. Ще одна мета операції – відтягнення російських військ з інших ділянок фронту на Курщину. Щоправда, на Покровському напрямку ситуація залишилась напруженою. Постріл! За місяць російським силам вдалося захопити кілька населених пунктів. Президент України пояснював це тим, що для Путіна Донбас – стратегічна мета. Найбоєздатніші підрозділи російської армії залучені до розширення зони окупації нашої території в Донецькій області. Це однозначний вибір Москви. Путін хоче окупувати більше України, ніж безпеки для Росії. За твердженням президента України Володимира Зеленського, наразі ЗСУ контролюють 1300 квадратних кілометрів у Курській області. А втрати Росії, за його словами, становлять приблизно 6 тисяч солдатів убитими та пораненими. На підконтрольній Україні території Курської області сьогодні працює українська комендатура. Ольга Армянишина, Радіо Свобода. Якщо ви дивитесь нас в інтернеті, поставте лайк цій трансляції. У такий спосіб ви підтримаєте нашу роботу. Ми продовжуємо. Чи дійсно Курська операція врятувала Донбас? Завдяки Курській операції наступ на Покровському напрямку зупинився. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ. Своє перше телевізійне інтерв'ю Олександр Сирський дав американському виданню CNN. Серед іншого він сказав, що за останні 6 днів російські сили на Покровському напрямку нібито не просунулися ні на метр. За останні 6 днів на Покровському напрямку ворог не просунувся ні на метр. Іншими словами, наша стратегія працює. Ми позбавили їх здатності маневрувати та розгортати їхні сили підкріплення з інших напрямків. І це ослаблення, безсумнівно, відчувається в інших областях. Відзначаємо, що кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність наступу зменшилися.
Отже, Сирський каже, що за останні 6 днів наступ на Покровському напрямку сповільнився. Мапа Deep State дозволяє відстежити динаміку наступу буквально по днях. І якщо глянути на динаміку останніх 6 днів, то просування дійсно несуттєве. Але чому лише 6 днів? Давайте подивимося на мапу у перспективі одного місяця. Ну от рівно стільки, скільки триває Курська операція. Подивіться, як відтоді змінювався фронт на Покровському напрямку. Напередодні глава Кремля Володимир Путін вкотре повторив, що захоплення Донбасу – це пріоритетна ціль для російської армії. Путін, принаймні словесно, дає зрозуміти, Курщина його не цікавить. Ціль противника заключалась в тому, щоб... Мета противника полягала в тому, щоб змусити нас нервувати, метушитися, перекидати війська з однієї ділянки на іншу і зупинити наш наступ на ключових напрямках, насамперед на Донбасі, звільнення якого є нашою першочерговою метою. Всього в Донбасі, освобождення, яке є нашою першочерговою ціллю. До нашого ефіру долучається Віталій Миловідов, офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії. Я вас вітаю. Вітаю. Наскільки далеко за останні дні, 6 днів, тиждень російські війська просунулися до Покровська? Як ви можете спостерігати за усіми аналітиками, за останній тиждень ворог був зупинений на рубежі Новогродівка-Селідово-Мемрик. І так і не просувається, так і стримується, і не вдається йому подолати рубежі нашої оборони на цьому напрямку. Ви згадали про Новогродівку і Селідове. Давайте одразу уточнимо. Новогродівка захоплена, правильно? Так. Селідове? Ми сьогодні просто говорили... Ні. Селідово повністю знаходиться під контролем сил оборони. Повністю? Там російських військ немає навіть на околицях? Немає. Немає навіть на околицях. Скажіть, будь ласка, а що буде в теорії поки що, якщо російські війська захоплять Покровськ? Вони, можете поправити мене, в 8-10 кілометрах від міста стоять? Ну, приблизно на такій дистанції знаходяться, так. Що буде, якщо російські війська захоплять Покровськ? Ну, Покровськ є дуже важливим напрямком логістичним, який перекриває напрямок руху на Константинівку та Краматорськ. Це наші великі міста Донбасу. Тому буде складніше набагато здійснювати логістичне забезпечення підрозділів, які знаходяться там. На цьому тижні одразу кілька публікацій в західній пресі були присвячені Покровську. І там військові аналітики припускали, що якщо Росія захоплює Покровськ, то вже в 2025 році навесні вона може отримає можливість розпочати наступ на Дніпро або на Дніпропетровську область. Чи звучить це для вас реалістично? Це дуже далекоглядні перспективи, тому ми знаходимося тут і зараз і виконуємо ті задачі, які нам поставлені. Ворог стримується, тому на таку глибоку перспективу ми не зважаємо зовсім. А як ви сказали, що за останні дні російська армія зупинилася в районі Новогродівки-Селидове, завдяки чому це стало можливим? Як ви думаєте? Тому що до цього, ми щойно показували мапу, російські війська дуже активно просувалися на Покровському напрямку. Вони не зупинилися, вони продовжують активні штурмові дії, їх зупинили сили оборони. Ворога менше не стало. Але спостерігається вже його більш обережне пересування, оскільки там на початку серпня, в перших числах серпня, вони дуже себе вільно почували і переміщалися великими групами і вдавалося їх вражати. Зараз вони скритно пересуваються, концентруються по 2-3 військовослужбовці, формують невеличкі підрозділи до 30 військовослужбовців і такими силами намагаються йти. Але вже набагато обережніше, вже повільніше, але кількість їх не зменшується. І все-таки завдяки чому вони так швидко підійшли до Покровська? Завдяки кількості, напевно, що. Завдяки кількості? Величезній кількості, так. Дуже великі сили кинуті на цей напрямок. Ви бачите мету захопити Донбас, що вони зараз йдуть до цієї мети? Чи, можливо, через Курську операцію ці плани змінюються? Я думаю, що сили оборони доклали максимум зусиль, зайняли вигідні рубежі. І стратегічний план, напевно, що диктатор не зміниться. Тому вони будуть далі намагатися.
намагатися просуватися. А скажіть, будь ласка, наскільки Покровськ укріплений? Тому що нам дуже часто в наших ефірах доводилося чути і навіть від депутатів з оборонного комітету про те, що на Донбасі дуже погані укріплення, або їх бракує, або вони поганої якості. І саме тому російські війська дуже швидко просувалися Донбасом протягом останнього місяця, або ж їх не надто зупиняли, не надто стримували, зокрема, на прикладі Новогродівки. Але лунали такі припущення, що, можливо, Покровськ достатньо якісно укріплений, і в цьому і полягала стратегія Збройних сил України. Наскільки ви впевнені, що Покровськ встоїть? Я скажу так, що пересуваючись між підрозділами, які знаходяться в зоні відповідальності бригади, спостерігаю якісно підготовлені позиції і протитанкові вірви, і зуби дракона, і укріплення, і бетоновані, і сполучення сходи. Тому фортифікаційні заходи вжиті потужні. А ми далі про це будемо детальніше говорити, але, наприклад, вчора з Покровська поїхав останній евакуаційний потяг. І поясніть, будь ласка, що це означає? Що війна вже сьогодні-завтра буде в місті, чи очікуються вуличні бої? Це, зокрема, і важливо знати для тих людей, які там залишилися, бо їх залишилося, от уявіть собі, близько 25 тисяч зараз людей, що в Покровську, а евакуації потягом вже звідти немає. Дивіться, про вуличні бої зовсім поки що речі мову не ведемо. Ворог зупинився на рубежі і починає застосовувати тактику використання кабів, засипає кабами, засипає в нього достатньо балістичних ракет. Тому Покровськ регулярно піддається ракетним, авіаційним ударам, наносяться по об'єктам інфраструктури критичної Покровська, тому на життєдіяльність міста це дуже повпливає. І останнє питання. Також лунали такі закиди від представників, від депутатів профільного комітету про те, що фронт наближається до міста так швидко, тому що є якісь проблеми з координацією між підрозділами, з управлінням і в тому числі з ротаціями. Вони проводяться невчасно або непрофесійно, або якось нескоординовано. І це теж, серед військових експертів є така точка зору, що це теж причина того, що російські війська швидко просуваються Донбасом. Що ви на це можете сказати? Ну, останній тиждень показав, що з плануванням організацією все добре. Тому все тримається і все контролюється. Стабільно контролюється. Тяжко, але стабільно контролюється. Ситуація важка, але контрольована? Це вже мем просто такий, знаєте? Ну, так, я бачу, що ви смієтеся, це вже, звісно, жарт, але дуже хотілося б, щоб лунали реалістичні прогнози, в тому числі і для тих людей, які там залишаються. Дякую вам дуже. Віталій Міловідов, офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії. Ми говорили про оперативну ситуацію на Покровському напрямку. Ну і дякую вам дуже, Віталій. Просування російських сил на Покровському напрямку, а також український прорив у Курську область, прокоментував спецпредставник США з питань України, точніше вже екс-представник Курт Волкер. Він зазначив, що перебування українських сил на території Росії впливає на умови будь-яких майбутніх переговорів, і ситуація на фронті, я цитую, зараз більш схожа на торги. Послухайте, що він сказав. Прорив у Курську область є стратегічно важливим з ряду причин. Він продемонстрував, що російські війська є на межі своїх можливостей. Вони не можуть одночасно наступати в Україні і захищати Росію. Їм доведеться обирати. Росіянам доведеться відвести частину сил зі Східної України, якщо вони збираються повернути Курськ або спробувати це зробити. Ну, із Покровська Донецької області евакуаційні потяги більше не їздять. Російські сили у 8-10 кілометрах від міста. Ви це могли щойно і чути від нашого співрозмовника. Ну, і я також нагадаю, що Покровськ – один з найбільших транспортних вузлів регіону, що робить його важливою метою для російських військ. До початку повномасштабного російського вторгнення у місті проживало близько 60 тисяч людей. Останній евакуаційний потяг із міста поїхав учора, і відео цієї евакуації зняли
журналісти місцевої телекомпанії «Орбіта», але люди у місті лишилися. Мається на увазі цивільні. Їх немало. За даними місцевої влади, майже 25 тисяч. Ми 30-го взагалі виїжджали з чоловіком. Він не доїхав. У Покровську його в реанімацію. Він помер. Шостий день сьогодні. А я далі. Поховала та далі їду. А я далі. Похоронила і далі їду. Скажіть, яка там обстановка зараз? Жутко. Дуже погано. Все в огнях, в диму весь город розвалено. Пів города вже розвалено, вже нічого нам там. Абсолютно. Дома горять. По домам, вони ж смолять не де йде лінія фронту, а прямо по домам, по жилим домам палять. За одну ніч вони знесли 3 вулиці, всі дома і все. І хто у чому міг вискочити, вечно ночі це ділають. І хто у чому міг вискочити, ото я стався живий, а і багато там осталось. Як ви вибирались? А у нас по сусідству машина була, стояла в гаражі, бо їхній дом теж розбили і то приїхали до того. І ото ми 5. Я, бабушка і то ми всі 5 в тій машині приїхали сюди. Опа. Давай. Не тримайтесь. Зараз в Дніпро. Зараз у Дніпро. У мене кульшовий, не ходжу взагалі, однією ногою. Мене вивезли, подзвонили, сказали все. Вивезли, подзвонили, сказали все. Це ми щойно показували евакуацію з Покровська. І я нагадаю, що сьогодні, вже від сьогодні, евакуаційні потяги із міста не ходять. Про це повідомляла місцева влада. І що цікаво, тепер місцева влада пропонує людям виїжджати з Покровська. Перша станція, звідки буде здійснюватися евакуація, це Павлоград. Для розуміння, Павлоград – це вже Дніпропетровська область. І це приблизно в 110-111 кілометрах від самого Покровська. Місцева влада не уточнює, принаймні публічно, на своєму сайті, як люди мають подолати відстань із Покровська до Павлограда. Можливо, це не публічна інформація, вона розповсюджується серед людей безпосередньо в Покровську, але ми, звісно, намагалися зв'язатися з місцевою владою і за можливості одразу долучимо їх до ефіру сьогодні або в наступні дні, щоб це все роз'яснити. Ну, а до нашого ефіру долучається Євген Дик, експерт-міжнародник, вчений, ветеран батальйону «Айдар». Я вас вітаю, добрий вечір. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Якою ви бачите ситуацію на Донбасі? Наскільки вона загрозлива? І, ну, в першу чергу, звісно, нас турбує Покровський напрямок і Покровськ, бо, наскільки я розумію, це одне з найважливіших міст зараз. Ну, почнемо з того, що Покровський напрямок – це не те, що найважливіший, а це той напрямок просто єдиний, підкреслю це слово, єдиний напрямок, на якому Росія ще дійсно продовжує достатньо серйозні і достатньо успішні наступальні дії. Це перше, з чого треба починати. Це не те, що всюди дуже погано, а на Покровську найгірше. Покровський напрямок – це єдиний напрямок, на який у Росії вистачає сил. Оце от дуже важливо закцентувати на цей момент. На всіх інших напрямках Росія або, скажімо так, веде позиційні бої без якогось реального активного просування, або, як на Часовому Ярі, як на Вугледарському напрямку, як на Курахівському напрямку, пробує просуватися, але ці спроби, ну, поки що, на щастя для нас, без результатів. Отже, Покровський напрямок – це не то, що якийсь там найважливіший напрямок серед загальної поганої картини, а це той єдиний напрямок, на який у Росії вистачає дійсно сил. Тут там сконцентрована і найбільша кількість їхніх і солдатів, і техніки. І також саме там зібрані найбільш боєздатні їхні частини, оті, що воюють цю війну вже давно, багато хто з 22-го року. І тому саме на одне місто, підкреслюю це, у росіян досі виступає сил, досі вистачає сил наступати. При тому, наскільки це для нас загрозливо? Ну, звісно, нам дуже прикро, нам дуже неприємно, ну, сумно те, що ми втрачаємо Покровськ як тилове місто. Ну, по факту, на жаль, як тилове мирне місто, ми Покровськ вже втратили. Фронт наблизився до міста на 8 кілометрів. Це означає, що міномети ще не дістають, але будь-що серйозніше за міномети, тобто і артилерія ствольна, і гради, і все, от воно все вже до міста, на жаль, дотягується.
Тобто Покровськ як мирне тилове місто, на жаль, втрачений. Чи це означає, що ми втрачаємо Покровськ, як, скажімо так, з точки зору самооборони? Та жодним чином ні. От, по-перше, до самого міста росіянам ще довгих 8 кілометрів. Ну, а ми в цивільному житті можемо подумати, що таке 8 кілометрів, це те, що проїжджається за пару хвилин на автомобілі. На війні абсолютно інша географія, абсолютно інша арифметика. Справа в тому, що для того, щоб підійти до Покровська на 8 кілометрів, росіянам довелось здолати попередні приблизно 20 кілометрів. Так от, ці 20 кілометрів вони долали з осені минулого року. Це для розуміння того, з якою швидкістю взагалі відбувається просування на фронті. І другий момент, насправді навіть набагато більш важливий, тому що я, чесно кажучи, підозрюю, що нас, оці 8 кілометрів вони здолають за достатньо короткий термін. Хоча наприклад, за який термін? Я питаю, тому що є прогнози в західній пресі, вони кажуть, що Покровськ може бути захоплений до середини вересня. От ці прогнози в західній пресі, я б дуже порадив людям, які ці прогнози пишуть, трошки просто передивитись історію цієї війни. Це так, от, щоб бути дуже делікатним. Я абсолютно згодний, що до середини вересня вони можуть вийти на околиці Покровська. Угу. Тобто дійти до Покровська вони, на мою думку, на жаль, можуть за тиждень-два. Це дійсно реальна перспектива. Але от що мене вражає, от те, що в 24-му році, після 2,5 років цієї війни, ці дуже шановні західні експерти ставлять знак рівняння між вийти до Покровська і взяти Покровськ. А це принципова різниця. Давайте нагадаємо деякі речі. Із зовсім свіжого, часів яр. На жаль, ми так само, як зараз на Покровському напрямку, ми не змогли стримати росіян в чистому полі. Вони вийшли до Часового Яру 4,5 місяці тому. І 4,5 місяці вони пробують брати Часів Яр. От вони до нього дійшли. А далі що? Часів Яр – це приблизно як один район Покровська. Це набагато менше містечко. Так от, 4,5 місяці вони не можуть пройти одне це містечко. Вони зараз контролюють, за моєю інформацією, все ж таки, чесно, вона трохи різниця від нашої офіційної, десь вони контролюють від половини до 2/3 Часового Яру. Але навіть не все місто, вони не то, що там не близькі до його захоплення, от вони трохи засередину його перевалили, плюс-мінус. Це за 4,5 місяці дуже тяжких боїв. Так це часик, це крихітний часик насправді. Далі Турецьк. Якщо ви пригадуєте, рівно півтора місяці тому, там сталася дуже неприємна одна історія, там стався дійсно всього на одну добу, але там реально був прорив нашого фронту. Під час невдалої ротації двох бригад росіяни змогли цим скористатися. І вони вийшли на околиці Турецька. Пройшло півтора місяці, і вони так само стоять на східній околиці Турецька. Вони навіть не зайшли в місто. Я не кажу, що вони його не взяли, вони в нього не зайшли. От півтора місяці вони б'ються рівно от по краю міста, по його межі. От згадаємо трошки давніші історії. От Бахмут за розміром співставний з Покровськом. От Покровськ довоєнне населення 60 тисяч, Бахмут 70 тисяч. Бахмут вони взяли, але зайняло це 10 місяців і зайняло це порядка 100 тисяч їхніх втрат. Із них 40 тисяч тільки вбити. Якщо пригадуєте, ці втрати були для них настільки болючими, що після цієї історії в них вагнери повстали, ледь не стався, власне, переворот на Росії. Так, я пам'ятаю. Я тут лише, знаєте, хочу уточнити, що і в Україні прийнято вважати, і я дуже часто чую коментарів, що для України це теж була доволі дуже складна і кривава операція, і дуже багато втрат понесла Україна. Не співзмірних, звісно, з російськими, можливо, по кількості, але це теж дуже великі втрати. Так. Звичайно, це правда, що там були по наших мірках дуже великі втрати. Але співвідношення наших втрат до російських було 1:8. А я дуже перепрошую, війна – це не іграшки. Війна – це така страшна абсолютно річ, де люди вбивають одне одного. І війна вимірюється не кілометрами на карті Deep State, на які ти дивишся під кавою на дивані. А війна вимірюється тим, хто кого вбив. Це взагалі про це історія. І коли, вибачте мене, за кожного нашого захисника і за кожну нашу захисницю в Бахмуті лягало 8 орків, вибачте, це вигідно, нас операція.
От так, да, це страшна абсолютно арифметика, тому що кожна наша людина, ну, це незворотня втрата, кожна наша людина – це особистість, це людина саме. Але, вибачте, війна – це трошки не про гуманізм. А ви допускаєте, що бої за Покровськ, вони можуть нагадувати бої за Бахмут або за Авдіївку? Тривалі? Саме так. Саме так. Авдіївка, населення 16 тисяч, орки брали її 4 місяці, 20 тисяч вбитих. От воєнкори стрілялись, коли бачили цю картину, це в даному разі не перебільшення, в прямому сенсі воєнкор муж застрелився, коли побачив, як вони беруть Авдіївку. Так от, а тепер перед ними Покровськ. От місто розміром з Бахмут і місто, в якому вже купають фортифікацію в житлових кварталах. Це не є секретом, я зараз не розкриваю якоїсь секретної інформації. Тобто, судячи з усього, до тих же висновків, до яких дійшов я, дійшло і наше військове командування, яке має набагато більшу інформацію. Що швидше за все, зупинити ворога в полі не вдасться, до Покровська він дійсно дійде, але тоді тільки справжня битва і почнеться. Битва за Покровськ – це не про те, щоб дійти до Покровська. Битва за Покровськ – це от коли далі починаються оці бої за кожний квартал, ну а в реальності це за кожний будинок, а інколи буває за кожний під'їзд. Я добре знаю, мої друзі воювали в Соледарі, наприклад. Ну це реально було саме коли один і той же під'їзд по кілька разів переходив з рук в руки і тільки тоді відбувалося якесь просування. Євгене, це отак виглядає. А дозвольте розглянути ще один сценарій, перепрошую, але хочеться тут уточнити, бо коли була битва за Авдіївку і Бахмут, це були інші обставини, більше було військових, більше підготовлених військових. Після того Україна провела мобілізацію, є нарікання, що навіть Сирський визнав в інтерв'ю, що військові недостатньо підготовку проходять. Чи... Стоп. Ви зараз стверджуєте купу речей, а звідки ви їх взяли? Про те, що військові проходять недостатньо для них підготовки, ну це от Сирський в інтерв'ю... А тоді вони що, проходили достатньо? Камон, в 22-му році взагалі люди прямо з ТЦК їхали на фронт. А зараз ми говоримо, що 2 місяці підготовки – це насправді дійсно недостатньо, бо нам би хотілося краще і більше. Давайте ж все-таки не пересмикувати, давайте порівнювати те, що було тоді, і те, що зараз. А не те, що зараз, і те, чого нам би хотілося. Це абсолютно різні порівняння. Да, хороша підготовка солдата мала б займати півроку. Але в 22-му році люди не мали ніякої підготовки, вони просто з ТЦК їхали на фронт. А зараз ми вважаємо, що 2 місяці – це трошки замало. Ну от порівняйте. Ну добре, ви сказали, що українських військових чекає велика битва за Покровськ. Дуже гіпотетичне питання, але тим не менш, бо його теж обговорюють, перепрошую, в західній пресі. Якщо Покровськ не встоїть, наскільки реалістично, що наступ може початися на Дніпропетровську область? Ну, якщо Покровськ вже не встоїть, і якщо після цього у росіян лишаться резерви, це два дуже різних якщо. Ще раз нагадаю, Бахмут розміром такий же, як Покровськ, обійшовся в 100 тисяч втрат. От, от слухайте, ну чесно, ну... Я розумію, що вільна преса, вона дуже вільна, ви маєте всі права. От я вже просто зараз бачу бігучу строку, яку ви поставили на екран. Куди сили РФ можуть піти далі? Так, це ключове питання. Так, це ключове питання зараз. Ні, це не ключове питання. Чому? Вибачте, а чому ви ставите це питання, коли насправді все ж таки перше питання, а чи вони взагалі пройдуть Покровськ? Друге питання, якщо пройдуть, за скільки місяців, саме місяців, мірило таке. Третє питання, скільки їм це, в яку ціну їм це обійдеться. Четверте питання, що в них після цього залишиться. І от тоді тільки п'яте питання набуде актуальності. А можна... ви ставите його вже. Оце називається пересмикування. Оце називається накручування панічних настроїв. Тоді вибачте можна мене, питання? Ви фінансовані Конгресом США. На яку із двох сторін цієї війни ви працюєте? Ми працюємо для нашої аудиторії, щоб задовольнити всі її потреби інформаційні. Зокрема, потребу в паніці, зокрема, потребу в абсолютно необґрунтованих страхах, так? І потреба в правді в тому числі. І потреба в правді, Євгене. Дозвольте тоді шосте питання. Я сказав якусь неправду. Ні. Ну, зловіть мене на цьому, покажіть, де я сказав неправду. Ми з вами говоримо про аналітику. Ви зараз озвучуєте саме прогнози. Так. Тому, звісно, а я озвучую питання, які зараз турбують багатьох українців, коли з'являються повідомлення, в тому числі і в західній пресі, її передруковує українська преса, і там говориться про те, що ситуація на Покровському напрямку є дуже-дуже складною. А вона, ну, так от, дуже добре, от ви тільки що нарешті вжили коректне формулювання.
Ситуація на Покровському напрямку дійсно є складною, тому що поки що бої йдуть не в місті, поки що бої йдуть в чистому полі. А ви знаєте, ви не повірите, але дуже складно в земляних укріпленнях витримувати удари 500-кілограмовими бомбами. Да, от російські каби та фаби виносять наші укріплення. Да, дуже складно в чистому полі стримувати наступ ворога, коли після ударів кабами та фабами ідуть маленькі групи піхоти в дуже великій кількості. Знаєте, приблизно як таргани, коли ти от так от тапком їх б'єш, і ти 8 вбив, а 2 прорвались. Це дійсно дуже складно. Але це не має жодного стосунку до питань, чи впаде Покровськ, як скоро він впаде і куди далі, як ви сформулювали, попрямує ворог. І куди далі підуть російські війська. Ми так сформували питання, і ми його формуємо від початку повномасштабної війни. Куди вони підуть далі? Ну, наша робота – формувати питання. Ви озвучили 5 питань, можна я вам 6 додам? Давайте. Добре, дякую. Сьогодні в інтерв'ю CNN, вчора точніше, Олександр Сирський сказав про те, що Курська операція допомогла сповільнити наступ на Донбасі. І він сказав, що останні 6 днів на Покровському напрямку не було просування. Як би ви пов'язали Курську операцію з наступом на Донбасі? Чи дійсно це пов'язано, як говорить Сирський? Воно пов'язано тільки на особисту мою думку, підкреслюю, це виключно моя приватна оцінка. От воно пов'язано, на жаль, дещо інакше. От я абсолютно поділяю точку зору про те, що Курська операція є поки що принаймні дуже успішною. От я вважаю, що це насправді найкраще, що ми зробили після осені 22-го року. От після того, як ми звільнили Харківщину і Херсон, власне, після цього в нас співставних успіхів не було. Це найкраще, що нам поки що вдалося от, за останні півтора роки. Але тут є нюанс. Якщо хтось сподівався, що своїм наступом на Курщину ми одразу відтягнемо сили ворога з Донбаса, зокрема з Покровського напрямку, саме такий розрахунок, він не спрацював. І він не спрацював з абсолютно зрозумілих особисто для мене причин. Справа в тому, що якби російське командування в першу чергу саме виходило з такої суто лінійної військової логіки, напали на нашу територію, на їхню, в смислі, російську, їм треба в першу чергу, відповідно, цю територію якось захищати, от, і викидати звідти ворога, тоді б воно спрацювало. В них дійсно немає інших напрямків, крім Донецького, в даний момент, в першу чергу, саме Покровського в Донбасі. Так от, звідки можна перекинути достатньо боєздатні частини, де є і достатня кількість, і достатня якість їхніх військ, які могли б дійсно серйозно протиставити нам себе в Курській області, можливо, навіть дійсно викинути нас назад на територію України. В них нема таких частин, але вони обрали іншу стратегію. Вони вирішили поки просто наплювати на те, що відбувається на Курщині, от зробити вигляд, що воно взагалі не важливе, хоч насправді це абсолютно не так. Але тут, в даному разі, вони роблять дуже ризиковану ставку. Вони просто поки фактично віддають нам Курщину, вони все, що поки змогли зробити, це уповільнити наше просування, навіть не зупинити, просто поки уповільнити. А натомість, навпаки, максимально прискорюють свій наступ на Покровськ. І на це включена вся дуже потужна їхня пропагандистська машина. Зробити вигляд, що те, що відбувається на Курщині, це якась дрібничка, це от якийсь там прикордонний інцидент, от ледь не там прикордонна перестрілка, чи в гіршому для них разі якийсь такий рейд, як ото пам'ятаєте, можливо, Басаєв ходив там на Будьоновськ свого часу. Так вони це і комунікують, так. От. Вони, до речі, дуже грамотно комунікують. От на відміну від їхньої армії, яка дуже так собі справляється зі своєю задачею, їхні інформаційні війська відпрацювали просто геніально. От, на жаль, я можу це визнати. Вони побудували дуже класну, грамотну конструкцію, що на Курщині хто-то на містах не досмотрів, і, відповідно, щось таке дрібне, якийсь інцидент стався. Ну, от там от хахли почувствовали слабину і сходили в набіг. А тим часом нібито на Покровську стратегічно важливий наступ, який ледь не вирішує долю цієї війни, хоч насправді я дуже перепрошую, але на Донбасі зараз не відбувається нічого такого, щоб там не відбувалося вже 2,5 роки поспіль. І райцентр Покровськ, до якого вони ще навіть не дійшли, а райцентр Суджа під нашим контролем, але
вони пробують це подати саме так. Якась дрібничка на Курщині і нібито стратегічно важливі події на Покровському напрямку. Ну, Суджа маленьке місто, там 5 тисяч, там не порівняти з Покровським. Але дозвольте останнє уточнення, якщо можна коротко. Як ви думаєте? Дякую за ще одну підтримку російської пропаганди. Окей, давайте ваше уточнення. Це порівняння просто. Новогродівка 12 тисяч, ну, тобто об'єктивно. Да, Донбас, в принципі, більш населений, ніж Курська область. Там багато людей, багато міст. А ви подивіться по площі, скільки вони зайняли під час Покровського наступу свого. Там різниця дуже велика, я погоджуюсь. Ага, але чомусь ви акцентуєте на іншому. Євгене, в мене останнє уточнення. Євгене, я працюю в інтересах нашої аудиторії. У мене останнє уточнення. Ви сказали, що Покровськ... А як ви бачите інтерес нашої аудиторії? От я наївна людина. Наша аудиторія прагне до правди. Наша аудиторія прагне до правди. А я вважаю, що наша аудиторія зацікавлена в першу чергу в тому, щоб ми перемогли в цій війні. Ви це безперечно, вважаєте? Я вважаю так само, звісно. Ну так ви працюєте зараз проти цього. Ні, я працюю для того, щоб наша аудиторія... І виправдовувати це правдою – це брехня. Тому що, бачите, і те, що ви говорите правда, і те, що я говорю правда, ви мене на брехні не зловили. Але чомусь із великого масиву правди... Я не ставила правди, за мету ловити. Євгене, дозвольте останнє уточнення по час. Але чомусь із великого правди ми з вами вибираємо різні аспекти. І подумайте на дозвіллі, чому ви вибираєте саме ці. Євгене, можна останнє уточнення, якщо ви дозволите? Ви сказали, що попереду важкі бої за Покровськ. Як ви вважаєте, чи є сенс в цей самий час утримувати Курщину стільки, скільки Україна зможе її утримувати? Однозначно. Я вважаю, що Курщину треба утримувати і, до речі, по можливості ще розширяти там нашу територію, тому що цей потенціал ще не вичерпаний. Ще раз, вони ще не зупинили наш наступ, вони поки тільки його уповільнили. Треба збільшувати площу, а далі окопуватися і тримати максимально довго. Тому що, якщо ми звідти скоро підемо, це дійсно спрацює, ну от вони зможуть це замяти, як нібито випадковість, як нібито саме набіг, рейд, от щось подібне. От ні задачка случилась. А коли, вибачте, ми там будемо місяцями, коли їм таки доведеться зібрати ударне угрупування і спробувати нас звідти вибити, а це ще й піде, м'яко кажучи, непросто, тоді нарешті стане зрозуміло, що це не про випадковість. Дякую. А це саме про закономірність, про слабкість Росії, про слабкість кремлівського режиму. А саме слабкість – це те єдине, чого росіяни не пробачають своїм царям. Дякую вам дуже. Євген Дика, експерт-міжнародник, вчений і ветеран батальйону «Айдар». Ми говорили про ситуацію на Донбасі і говорили про Курську операцію. Дякую вам дуже. Ну, сьогодні не лише місяць від початку Курської операції, а також рік відтоді, як Міністерство оборони очолив Рустем Умєров. Він прийшов на заміну Олексію Резнікову на тлі гучних корупційних скандалів, чого лише вартували яйця по 17. Умєрову треба було ще й відновити довіру до оборонного відомства, не кажучи вже про те, що Міністерство потребувало реформ. Сьогодні, в річницю перебування Умєрова на посаді, люди, які його вітали з призначенням рік тому, заявили, що вони помилялися. Ну, от, наприклад, виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк, керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська і директорка Центру «Нова Європа» Альона Гетьманчук написали статтю на сторінках «Української правди», де серед іншого заявили, що управлінський хаос у ключовому для воюючої країни міністерстві за рік лише поглибився і став системною проблемою. Саме оборонне відомство вони називають «Міністерством хаосу Умєрова». Чому так? Сьогодні ми про це теж будемо говорити. До ефіру вже долучилася Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Дар'ю, я вас вітаю. Доброго дня. У вас там велика була публікація, очевидно, ми не встигнемо її переказати, але я би хотіла, щоб ви по пунктах озвучили претензії, які у вас є до Рустема Умєрова, ну і так само, можливо, озвучити сильні сторони, тому що вони теж є, і ви про них теж згадуєте у своїй публікації. Так, звичайно. Ми, насправді, перед публікацією рік намагалися не публічно донести різними аналітиками, різними зустрічами, різними переконаннями до самого міністра, що варто було би покращити, поліпшити в Міністерстві оборони. Адже ми його публічно підтримали і були високі очікування від Рустема Умєрова в першу чергу в побудові сильної інституції. Тому що колишній міністр Резніков, хоча гарно говорив на різних публічних зустрічах, особливо за кордоном, мало що робив всередині свого відомства. Не управляв, не менеджерив міністерством. Тому Зеленський спозиціонував Умєрова як дуже потужного менеджера, і від нього очікувалося, що, власне, буде налагоджена робота інституції. Але, на жаль, за весь цей рік ми нічого більшого, ніж хаос в управлінні не бачимо.
адже кілька разів змінювалася структура міністерства, заступники то звільняються, то призначаються, невідомо навіть між самими заступниками, де починається відповідальність і повноваження одного заступника, де починається відповідальність і повноваження іншого заступника. І це дуже має негативний вплив на нашу спроможність робити серйозні комплексні проекти, яких потребує наша армія, наші збройні сили, і які необхідні для того, щоб зберігати довіру наших міжнародних партнерів та високий рівень міжнародної допомоги. Але найразючіше провал, на мою думку, в Міністерстві оборони за Умєрову був провал саме в міжнародці, в міжнародній співпраці. Адже, по-перше, в нас не було 8 місяців профільного заступника міністра, який би відповідав за міжнародну військову допомогу та співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Це вплинуло на те, що різні клаптики Міністерства оборони та різні частинки наших збройних сил хаотично комунікували з нашими партнерами, а в партнерів не було постійного так званого point of contact, тобто основної людини, яка би на високому рівні координувала оцю технічну роботу і співпрацю з нашими. Ви чули такі скарги від партнерів? Так, я чула не один раз такі скарги, і я не буду називати саме цих партнерів, але це партнери, які надають нам найбільше допомоги, ми їх всі знаємо. Тобто, коли міністр говорить, що всі технічні питання можете зі мною вирішувати в телефонному режимі, і не пояснює, хто в нього відповідальний у відомстві за вирішення щоденних технічних питань, тобто, розумієте, на мільярди доларів допомога, це не сходити в супермаркет, особливо, якщо це збройна допомога. По Америці, наприклад, ми радили міністру з самого початку зробити потужне окреме управління чи департамент, який займається лише аналізом всіх програм міжнародної військової допомоги від Сполучених Штатів, і яка це управління мало б рахувати кожен долар цієї допомоги. Але от наявний приклад, сьогодні Reuters видало статтю про можливу втрату 6,2 мільярдів доларів однієї з програм американської допомоги для України, так звані президентські списання, вже 30 вересня цього року. Ми знали про цю проблему раніше, і декілька тижнів тому ми повідомили Міністерство оборони і наше інше вище керівництво держави, що є така проблема. Не було в системі всередині Міністерства оборони експертизи, щоб зрозуміти, що назріває там якась криза, так що потрібно її рятувати, треба якось відпрацьовувати на дипломатичному, політичному і військовому рівні з нашими партнерами, те, щоб ці кошти не згоріли, а щоб вони були використані. Ось, але загальне було наше основне очікування від міністра оборони і Міністерства оборони. Для того, щоб втримати допомогу партнерів, вони мають розуміти, в що вони вкладаються. Має бути план війни, план перемоги. Я рада, що наш президент Зеленський на днях озвучив прес-конференції, що він план перемоги привезе в Америку скоро. Але цей план перемоги має бути дуже детально розписаний з різними варіантами наших можливих дій і з тими спроможностями, які потрібно посилювати. Тобто, коли ми надаємо величезний список озброєння, яке потрібно нашим збройним силам, недостатньо говорити, що це потрібно для того, щоб укомплектувати 16 нових бригад. Потрібно пояснювати, що ось це озброєння нам потрібно для того, щоб посилити наші спроможності, для того, щоб збивати дрони при фронтовій зоні, або для того, щоб посилити захист наших критичних об'єктів інфраструктури. Ось цього, на жаль, не робиться, а головне, немає однієї основної людини всередині міністерства, яка би це координувала, за це відповідала, яка би тримала це все на контролі. А я так розумію, що те, що ви вийшли з цим повідомленням в публічний простір, це вже сталося після того, як ви не змогли не публічно достукатися до міністра. Що він вам відповідав на ці закиди про хаос в його міністерстві? Було дуже багато комунікацій. Ми вперше озвучили не публічно міністру з детальним описом проблем, які є всередині відомства, і що хочуть наші партнери від нас, щоб ми поремонтували ще в вересні минулого року, коли міністр був тільки призначений, і очікували, що буде призначена відповідальна людина в міністерстві, заступник з міжнародки, яка буде ці проблеми вирішувати і вибудовувати інфраструктуру для вирішення цих проблем. Але
Міністр казав, так, класно, все потрібно, обіцяв, але нічого не робилося. Тобто ми втомилися від таких пустих балачок і зустрічей, де ніби з нами погоджуються, але далі операційно, на операційному рівні все застрягає і нічого не робиться. Тому ми, знову ж таки, було дуже багато спроб і можливостей поговорити, прояснити, порадити. То не було людей, то не було експертизи, то не було часу. І є люди, і є експертиза, і є час для того, щоб побудувати інституції. Не було бажання самого міністра, який не всерйоз сприймав цю ситуацію. Тому ми пішли в паблік. Я лише скажу, що ми зверталися, Радіо Свобода зверталося в Міністерство оборони, ми запрошували і речника долучитися до ефіру, але поки що нам не погодили цю комунікацію, але ми відкриті запрошуємо, будь ласка, будемо раді вислухати сторону міністерства. Дякую дуже. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. У нас на сьогодні все. Закликаю вас підписатися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті, поставте лайк цій трансляції. В такий спосіб ви підтримаєте нашу роботу. Ну а Свобода Лайв повернеться в ефір в понеділок.